Знову зміна керівництва. Начальника Одеського порту Руслана Сахаутдінова звільнили з посади. Таке рішення прийняло Міністерство інфраструктури України. Причину звільнення поки не називають. Сам Сахаутдінов написав, що вдячний усім своїм працівникам та вчителям за плідну роботу та підкреслив, що буде намагатися приносити користь морській галузі в подальшому. Нагадаємо, посаду керівника порту Руслан Сахаутдінов обіймав з січня 2020 року. До цього він був заступником начальника.